Хворі є, тестів немає. Саме так описує ситуацію, що склалася директор Тячівської районної лікарні Фадір Яринич. Медик розповідає, в інфекційному відділенні лікарні зараз перебувають 8 пацієнтів із запаленням легень. Однак із-за кордону вони не поверталися, а також з ймовірно хворими на коронавірус не контактували. Тож підозрювати у них COVID-19 не варто. Зараз у нас перебуває в інфекційному відділенні 8 чоловік із ускладненими пневмоніями. Але по епіданамнезу, які зібрані у хворих, дані хворі вони не контактували із приїжджими із-за кордону. Так що тут підозри на коронавірус ми зараз не маємо. Однак, щоб 100% виключити у 8 хворих наявність COVID-19, потрібно зробити тести, яких поки у лікарні немає. Тести, які у нас наявність, нам благодійні. Організація у суботу буквально завезла 25 тестів, за що хочеться мені подякувати їм, що вони привезли, але деякі є труднощі, складності з використанням цих тестів. Немає інструкції на українській мові і немає сертифікату до тестів. Так що поки що ми дані тести не використовували. Є по тестах, ми зв'язалися із фірмою у Києві. На сьогодні вони нам обіцяли, що переправлять новою поштою 100 тестів. Лікар розповідає, за кошти з власного резерву придбали засоби дезінфекції, маски, рукавиці та медикаменти, а також одноразові костюми індивідуального захисту для медпрацівників. Таку ж партію отримали і від благодійників. Однак, щоб бути готовими до боротьби з смертельною недугою, цього замало. Було також виділено, скажу вже подробно, як депутат обласної ради, значить, з обласного бюджету 153 мільйони для закупівлі медичного обладнання, дезінфікуючих, антисептиків, засобів захисту для закладів охорони здоров'я області. І ми маємо надію, що після того, як буде вже зроблено план закупівлі, закупиться, що наша лікарня також отримає по цьому фінансуванню. Найбільш гостро, каже лікар, стоїть питання щодо необхідності апаратів ШВЛ. У медустанові, яка обслуговує найбільший район в Україні, їх всього 9. Однак і їхня функціональність сумнівна. У цьому році ми не закупили жодного апарату. У нас за попередні роки є зараз 9 апаратів штучної вентиляції легень, які знаходяться у робочому стані у реанімаційному відділенні. На 10 ліжок, які в нас є у цьому, у нас достатньо зараз апаратів. Але хочу тут відмітити, що це апарати 2000 року випуску, які свій потенціал, свій резерв вони використали. Так що дуже зараз нагально є потреба в новому обладнанні, що яке. Ми надіємося, що лікарня, яка обслуговує один з самих великих районів в Україні, це 175 тисяч населення, вона є опорною лікарнею. Вона попала під лікарню БЛІЛ-2, значить, що отримаємо, щоб дійсно ми могли надати адекватну медичну допомогу при поступленні таких хворих із коронавірусом. Директор лікарні каже, Тячівщина перебуває у найбільшому ризику поширення недуги, адже тільки за останній тиждень у район повернулася не одна сотня заробітчан. Наразі всі вони перебувають на самоізоляції під наглядом сімейних лікарів. На щастя, про симптоми недуги ніхто з них не повідомляв. Але й хвороба проявляється не одразу, тому варто бути готовим до всього. Медик каже, має надію, що уже найближчим часом у лікарні з'являться усі необхідні засоби та обладнання задля боротьби з недугою, а не тільки для її уникнення. У вирішенні цього питання сподівається на підтримку усіх органів влади.